Найперше звинувачує влада. Влада, можливо. Губернатор і волинські інтернет-видання звинувачують нас, волонтерів, тому що ми їздили по полях. Ті люди, що їздили по полям фермерським, полювали, не жодного стосунку до волонтерства не мають. Більше того, навіть запропоновані колись їм були такі речі, як допомогти армії, вони повністю відкидають і відповідали, що це не їхня війна. Ну, війна їхня, видно, там, на полях, з зайцями. А відповідати за їхні вчинки, там, чи я, чи Костя, ну, воно мені не треба. Я спочатку думав, що вони їдуть на АТО, ну, джипи АТО, коротше, люди, діти, нормально, все, джипи. Я присвітив їм в лице, і вони в газу, звісно, ми розвернулися, ну, дев'ятка, поки йшли, то ми притірку йшли, я зрозумів, бо там і кров була, і все, ну, я зразу зрозумів, що джип з той, що мені треба. Там задержали іменно без м'яса, а той, що треба було з м'яса, то він тікав. Я гнав прямо міліції в руки. Якби міліція їх була на той час, все. Якщо вони так само пригнали для АТО, то хай вони там покаталися, хватило, не знаю в якому стані і для чого вони так робили. Можливо, хотіли порадуватися, випробувати. Вночі не бачили, де їздять. То хай в день поїдуть, подивляться, де поїздили, і техніку, яку обіцяли передати для АТО, хай віддадуть. А були ще в них ночники, були тепловізор. Тобто вони побачили тепловізор, тільки вони почали гнати, почали стріляти там. Люди там, хто дрова, хто що, почали втікати. Ну, понятно, хто його знає, що робиться. Це ж бойова зброя. Там три куска по 100 почти гектарів. Там більше 300 гектарів з'їжджено. Ну, і так, ну там так з'їжджено. Якщо вони хотіли розуму не шкодити там, то чи не хватає сміливості признатися в своїй роботі? Хай прийдуть до фермерів, віддадуть гроші за те, що за шкоду їхнього там майна, в даному випадку урожаю, який би мав бути. Хай домовляться. Машини були затримані, доставлені сюди на штрафмайданчик, проведена перевірка, документів на автомобілі власники не надали працівникам міліції, тому автомобілі були затримані на штрафмайданчик. Водіїв опитано і на даний час відпущено по місцю проживання. Одні воюють, а другі мажори.